Тернопільщина займає перше місце в Україні за ефективністю лікування туберкульозу. В обласному протитуберкульозному стаціонарі з числа пацієнтів, які пройшли курс лікування, 82% мають добрий результат. Втім, оптимістичну динаміку можуть погіршити нові виклики. Недофінансування, зростання цін на ліки та харчування і відсутність необхідних вакцин. У 2015 році на фінансування обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру, 5 районних стаціонарних відділень та 2 санаторіїв з державного бюджету виділили майже 60 мільйонів гривень, 81% з яких піде лише на заробітну плату працівникам. Щоб зрозуміти обсяг необхідного фінансування, зазначимо, вартість лікування одного хворого на туберкульоз складає 12 тисяч доларів. І практично фінансування в нас залишається на тому ж самому рівні, що і попередньо, в 2014 році було. Проте ціни в 2-3 рази збільшуються, тобто ви розумієте, що всі послуги, все фінансування, яке ми затрачали в 2014 році, в 2015 році зрозуміло, що це все зменшується в 2-3 рази. Тому, як ми цей рік переживемо, зараз важко говорити. Нам би хотілося, щоб ми досягли, ну, хоча б, скажімо, нормативи, ті, які повинні бути по харчуванню. Ми до них не доходимо. У нас в попередньому 2014 році він мав складати 40 гривень на одну людину, на одного пацієнта, а він нас складав всього 18. За минулий рік медики обласного тубдиспансеру взяли на облік 500 пацієнтів. Це менше, ніж у 2013-му. Втім, смертність від туберкульозу збільшується. У 2014-му від недуги померли 89 хворих, тоді як попереднього року – 67. Наші пацієнти не завжди вчасно звертаються за медичною допомогою в лікувальні заклади, не своєчасно виявляється туберкульоз на ранніх стадіях, от і відповідно ми маємо такі показники. Не таємниця, що в Україні сьогодні склалась критична ситуація із вакцинацією. Тернопільщина в даному випадку не виняток. Необхідної вакцини проти туберкульозу в області майже немає. Показник вакцинації новонароджених у 2014 році був виконаний всього лише на 27% в зв'язку з відсутністю вакцини. Тобто 3/4 дітей були виписані з пологових відділень без вакцинації БЦЖ. Так як ми отримуємо централізовано наші медикаменти протитуберкульозні, так само повинно було через міністерство йти централізовані поставки вакцин. І до сьогоднішнього дня вони практично не проведені ні тендери, не направляються вони в області. У зв'язку з цим така ситуація. Із заяв міністра охорони здоров'я відомо про залучення до тендерних закупівель міжнародні організації. Однак, поки дієвого механізму не знайдено, деякі регіони області самостійно шукають можливості здійснити необхідну вакцинацію. Є в нас окремі регіони, які закупляють його за місцевий бюджет. Це, мабуть, один Кременецький район, Почаївська зона. Вони там мають певну кількість, закупили вакцини БЦЖ і проводять, мабуть, одні із всіх проводять вакцинацію дитячого населення. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом медики закликають людей безкоштовно обстежитись. 23 і 24 березня на театральному майдані Тернополя можна буде безкоштовно зробити флюорографію та отримати медичну консультацію. Щороку ми виявляємо досить серйозну патологію на тому театральному майдані. Значить, все ж таки наша та акція не є марною, і ми думаємо, що ми робимо добре діло і стараємось принести користь людям.